Горбунов відомий своєю непохитною проукраїнською позицією. В останні два роки є частим гостем у Дніпрі. Благодійні концерти, вистави, творчі вечори та волонтерська діяльність щоразу повертають його до нашого міста. В стінах обласної державної адміністрації, каже актор, виступає вперше. Однак теплий прийом і неймовірна атмосфера нівелюють усі усталені кліше. Ми, чесно говоря, в адміністрації перший раз взагалі виступаємо. Ну, опять-таки, наверное, в Дніпрі це не так выглядит административно и ужасно, да, как, скажем, в других городах или по телеку. Потому что я, например, очень так всегда. Как-то моя компания не чиновники, моя компания музыканты, артисты, художники, ну, творческие люди, в общем, ну и военные в последнее время. А тут так прямо вот как штаб, все, не знаю. Все настоящее, живое, поэтому, я думаю, даже трибуна официально выглядит немножко так по-кухонному. Почему этот концерт важен? Потому что Алексей – это тот артист, который, ну, во-первых, он заслуженный артист Украины. Во-вторых, когда началась российская агрессия в Крыму и на востоке нашей страны, он отказался от всяческих связей с Россией, хотя снимался там в фильмах, и он отказался с ними сотрудничать. А в-третьих, он постоянно ездит с концертами по госпиталям, общается с ранеными, ездит в зону АТО, и он сам, на самом деле, достаточно известный волонтер. И в-четвертых, он сейчас снимается в сериале как раз про подвиг наших парней в зоні АТО. На зустріч із улюбленим актором до Дніпропетровської облдержадміністрації прийшла рекордна кількість глядачів. Тисячна зала із завмиранням серця слухала патріотичні та воєнні пісні у виконанні гурту «Грусть пілота». Творчий вечір Горбунова перетворився на відвертий, задушевний діалог артиста із публікою. Любима роль. Ну вот я говорю, собственно, об одном и том же рассказываю. Вот нет, я не могу сказать, что вот есть одна какая-то, знаете, скорее это будет, там вот я говорю, 5-7 картин. Ну нет, так прямо вот одна картина и все. Журналістам Олексій Горбунов розповів про творчі плани на майбутнє. Зокрема, заплановані концерти, зйомки, а також гастролі із новим музичним спектаклем «Чорна шкатулка». Ми з групою «Грузпілота» вже більше 10 років граємо, виступаємо, да, а все одно людей мало знають. Всі знають мене як артиста і в основному як артиста кіно. Тому хотілося зробити спектакль музикальний з групою, щоб все-таки вони почувствовали, що таке театр. Вот, и появилась возможность все-таки не только делать концерты, а чтобы был такой спектакль, где можно просто почитать стихи, почитать какие-то тексты, которые написаны очень давно, еще по поводу той войны 41-45 года, но сегодня это звучит совершенно по-другому. Що ж до війни нинішньої, позиція Горбунова лишається незмінною. Він понад усе прагне, аби в Україні, на його рідній землі, якнайскоріше настав мир. Своєю місією вважає підтримку українських військових через концерти, зустрічі тощо. А найбільшим скарбом державы, ее народ. Моя вышиванка, она у меня на сердце, она у меня вот здесь. Если вы откроете мое сердце, вы там увидите вышиванку, и герб, и гимн даже можно услышать. Эти вещи, они прячутся внутрь. Мы уже все сказали там, да, я имею в виду, в первый год тревог. А дальше это надо просто... Об этом, как о вере, говорить сложно, иначе это превращается все немножко в такое, знаете, интервью для телевизора. Это вера, она там, глубоко внутри. Об'єктив, 27 канал. «28 жовтня у державі відзначається День визволення України від німецько-фашистських загарбників. Національне свято присвячено вигнанню вермахта з українських територій. Звільнення України відбувалось починаючи з січня 43-го року до жовтня року 44-го. У цей час було проведено 15 наступальних операцій. Одні з найбільш значущих – битва за Дніпро, Донбаська, Кримська, Львівсько-Сандомирська та Східно-Карпатська операції. Коли освобождена була практично вся Лівобережна Україна, бої перенеслись, починаючи вже з января 1940
44 года бои переносятся на Правобережную Украину. Правобережная Украина была значительно быстрее освобождена, чем Левобережная, потому что наши войска имели уже огромный опыт. К этому времени пополнились и резервными армиями, и войска пополнялись буквально на всем направлении. Битва за визволення України, що тривала 680 діб, стала найважливішим етапом на шляху до перемоги над нацистською Німеччиною та її союзниками. Звільнення останнього міста Чоп та найближчих до нього сіл стало завершальним етапом визволення України. Наши войска перешли в Польшу, уже бои шли на Висле, бои шли в Румынии. Но вот именно последние территории Украины были освобождены 28 октября 1944 года. После этого полностью все войска наши перешли, все четыре украинские фронта, первый, второй, третий, четвертый, перешли на освобождение уже государств Западной Европы, и война на территории Украины была завершена. Кожного року кількість ветеранів меншає. На території Слов'янської міської ради зареєстровано 102 учасника бойових дій в Другій світовій війні. Що стосується пільг, то вони мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, але як пенсіонери за віком. Є можливість і безкоштовного проїзду на міжміських рейсах. Натомість ситуація із пільгами ЖКГ не така оптимістична. З 2015 року ця категорія користується пільгами, але з урахуванням доходів. У кого розмір пенсії перевищує в 2016 году социальную налоговую льготу, а это 1930, у тех ветеранов войны льгота приостановлена, им рекомендовано было обратиться за назначением субсидии. И еще есть новшества по льготам и субсидиям в плане коммунальных услуг. С мая месяца 2016 года нашим правительством тоже внесены изменения в определенные законодательные акты. Человек теперь с мая месяца, который имеет право на льготу и на субсидию, делает для себя выбор, чем он будет пользоваться, льготой или субсидией. Тобто тепер субсидія враховується без пільгового розрахунку. Втім, незважаючи на складну соціально-економічну ситуацію, слов'янські ветерани зберігають оптимізм та життєву активність. Людмила Соколова у часи війни була санітарним інструктором 147-ї дивізії. По закінченні війни повернулася у Слов'янськ, де і прожила все життя. Ну, мені ж уже 87 років, і я ще все сама роблю. Стараюсь так, чтобы чисто было. Все сама стараюсь сделать. Придет ко мне девочка та, что ходит. Я говорю, ну посиди со мной. А так еще даже веника никто меня не брал. Я все сама делаю. Ветеран Другої світової Іван Мокрий служив у 51-й окремій арт-дивізії морської берегової охорони. Потім був переведений до Японії. Там був поранений та отримав контузію. Наразі на життя особливо не скаржиться. Я ще кое-как викручуюся, на остальне, як вони бідолаги, ті на 1300 гривень. Я не знаю, що роблять, як вони. От ці комунальні, вони з'їдають все, і залишаються старикам ні на що. Льотчик-штурмовик, полковник Василь Матвієнко пройшов всю війну, дійшовши до Берліну. В сучасній історії України нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеню. Подолели і вийшли побідителями. Ну і що плохо, що побідителі проіграли. Да. От, видите, як случилося? Что победители так доживают свой грешный век, так вот, когда их не только не почитают, а еще и говорят, могут и обидеть. Під час війни близько 2,5 мільйонів воїнів-українців були нагороджені орденами і медалями. Більше 2 тисяч воїнів отримали звання Героя Радянського Союзу. Також це звання отримали 97 українських партизан і підпільників. Напомним, семья из 4 человек пострадала от взрыва газа в Ивановском районе 15 октября. Глава семьи сам вынес из огня жену и детей, но при этом получил 90% ожогов тела. Пострадавших доставили в реанимацию Одесского областного клинического медицинского центра. И с этого дня медики и волонтеры начали скрупулезную и дорогостоящую борьбу за выживание обожженных пациентов. Младший 5-летний Саша пострадал меньше всего, обошелся без операции и в скором времени может отправиться домой. 12-летний Владик на прошлой неделе был
прооперирован одновременно со своей мамой. Но женщине, обожженной на 75%, предстоит еще множество реанимационных процедур, а мальчик уже находится в палате с братом. Одесситы обеспечили детей телевизором, DVD-приставкой и набором мультфильмов, чтобы мальчики, с которыми теперь круглосуточно находится их тетя, не скучали и выздоравливали. Маленький уже у нас потихонечку передвигается на ножках. Владюшечка еще лежит. Старшие дети мои, Наташечка и Сашуля, еще в реанимации, еще в тяжелом состоянии. Я надеюсь на людей, на Бога, на всех надеюсь, что даст Бог. Они тоже выйдут скоро оттуда. Помогите, люди добрые, пожалуйста. По словам волонтеров, опекающих эту семью, в общей сложности на медикаменты за 11 дней израсходовано свыше 360 тысяч гривен. Такие расходы немыслимы для родственников Перчиклей. Практически всю эту сумму семье перечислили неравнодушные люди со всех уголков нашей страны и зарубежья. Можно сказать, что эту семью лечит вся Украина. Переводы со всех городов, с Южного, с Черноморска, с Киева, со Львова, с Закарпатья. Огромная география. За границей тоже переводят деньги. Вот. То есть полностью от первой ампулы до последней, от первой копейки до последней сейчас лечит эту семью вся страна наша. Маме Наталье, папе Александру по-прежнему в больших количествах нужен альбумин, дорогостоящие антибиотики, бесчисленные перевязочные материалы, еще множество препаратов, необходимых как для терапии, так и для перевязок. Сколько в перспективе еще может быть полноценных операций, особенно у отца, врачи предсказать не могут. Все зависит от динамики. Но и каждую перевязочную процедуру медики проводят под анестезией и в составе полноценной операционной бригады из 11 человек. Операции даже сложно сказать, сколько прошло, потому что каждая перевязка – это мини-операция. То есть им всем делают перевязки под наркозом, иначе это невозможно проводить. Вот, поэтому раз в два дня идет перевязка, это раз в два дня можно считать операцией. Поиск необходимого охватывает не только аптечную сеть Одессы и Украины. Требуемое пересылается из-за рубежа, доставляется с Аказии всеми возможными способами, чтобы максимально быстро обеспечить нужды ожогового. Я очень благодарна за ту помощь, которую люди помогли, сделали очень многое для нас. Мы очень благодарны, я преклоняюсь перед всеми. И хочу, очень прошу, люди, нам недостаточно средств, нам очень много денег надо, лекарство очень дорогое. Помогите, спаси моих деточек, вот этих, красота моя, вот это люди добрые, помогите, пожалуйста, спасти вот этих вот деточек. При этом волонтеры проводят еще и своеобразный мониторинг, приобретая препараты по минимальным ценам. Неравнодушные к горю семьи Перчиклей люди могут не только помочь деньгами, но и стать донором. Желающие сдать кровь могут обратиться либо прямо в ожоговое отделение областного клинического медицинского центра, либо к волонтеру Екатерине Нажевниковой по телефону 067-484-92. 85. Здесь прямо на территории больницы, в отделении, любая кровь приветствуется, ее меняют там на альбумин, на талончики, в общем, любой человек, у которого показатели позволяют сдавать кровь и быть донором. Ожоги считаются в медицине самыми тяжелыми травмами, при которых никаких прогнозов никто никогда не дает. Однако все причастные к лечению семьи Перчиклей люди надеются, что критический рубеж пройден, но это не означает, что можно сложить руки. Впереди еще очень долгая борьба, и самостоятельно, конечно, мы их не вытянем. Это очень большие деньги. Мы очень просим помощи и просим помочь нам их вытащить и долечить их силами страны, вот, чтобы они все-таки могли жить. Без помощи людей справиться будет невозможно. Медики поясняют, что даже завершив реанимационные меры, в дальнейшем потребуются еще немалые суммы на реабилитацию пострадавших родителей Владика. Но пока все еще речь идет о многоплановых и дорогостоящих перевязках и операциях и о пополнении банка крови. У Тернопільському архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії Української греко-католицької церкви відреставрують підземелля та фасадні вежі. Такий туристичний маршрут незабаром відкриється для тернополян та гостей міста. Загалом приміщення Тернопільської катедри було збудовано ще у 80-х роках 18 століття. На той час це був домініканський костел. Під час Другої світової війни храм розбомбили, а відреставрували уже у післявоєнні роки. Правда, тоді архітектори спростили варіант реконструкції.
території і дещо відійшли від первинного вигляду собору. Наразі настоятелі церкви залучили фахівців і планують надати собору автентичний вигляд. Відреставрувати фасадні вежі, зробити оглядовий майданчик на найвищому куполі храму та облаштувати підземелля. Загалом на реалізацію цього проекту потрібен не один рік. Реконструювати першу вежу почнуть уже з весни 2017 року. І до того часу, поки будуть тривати ремонтні роботи, для відвідувачів буде складений тимчасовий маршрут. Тимчасовий маршрут буде включати якраз можливість відвідати підземелля і можливість влаштувати оглядовий майданчик, але не на найвищій точці, не на найвищій точці на куполі, але на проміжній терасі. Під вежами. Наразі кошторис всього проекту реконструкції собору ще не складений. Та відомо, що вартість реставрації однієї фасадної вежі разом із матеріалом буде становити близько 40 тисяч євро. Церковнослужителі храму кажуть, що плановані екскурсії не будуть заважати парафіянам, бо проходитимуть у позаслужбовий час. Загалом такий туристичний маршрут у архікатедральному соборі відкриє відвідувачам нові цікаві моменти з історії не лише храму, а й всього Тернополя. Адже стіни підземелля будуть оформлені світлинами місцевих фотографів-краєзнавців. Реальна історія одного життя у майже двогодинній кінострічці. В Івано-Франківську влаштували допрем'єрний показ «Гнізда горлиці». Презентувати фільм, який переповідає нелегку долю заробітчанки, приїхала виконавиця головної ролі Рима Зюбіна. Розповідає, із сценарієм познайомилася 3 роки тому. І не повірила, що ось так без проб можна потрапити у повнометражну стрічку. Та ще й українську. Кіно сумне, одразу застерігає акторка і уже жартома додає, замість попкорну на перегляд варто брати носовички. Я не люблю фільми взагалі ні про що. Знаєте, коли виходиш з кінотеатру і разом з тим попкорном, який ти з'їв, він перетравився, і про кіно ти так само забув, то це для мене не кіно. Це для мене просто розважальний якийсь момент. Я люблю кіно, яке не дає тобі спокою, про яке ти думаєш, мислиш. Це проблема, це колосальна проблема, яка вже існує 20 років. У неї була чудова родина, коханий чоловік і донечка, та без грошів'я змусила податися на заробітки до сонячної Італії. Звідтіля на рідну Буковину повернулася уже геть іншою людиною. Подібні життєві драми, розповідає Рима, бачила ще змалку. У рідному їй Ужгороді. І де правда, ніхто не знає. Моя Дарина, вона поїхала тому, що у неї тут руйнувалася сім'я, чи вона зруйнувала сім'ю, тому що поїхала. Якщо їдуть молодята, то молодята один одного не відпускають. Вони вже кажуть, давай разом поїдемо. А тут люди вже 20 років разом. І щось от таке. Чоловік там не зміг би знайти роботу. Я цю тему знаю. Допрем'єрний тур розпочали саме із Закарпаття. Другим містом показу став Івано-Франківськ. Рідне місто Віталія Лінецького, для якого роль чоловіка-заробітчанки у цьому фільмі стала останньою у житті. Актор раптово помер ще до завершення зйомок стрічки. Утім, жодного кадру із ним не вирізали. Сценарій змінився, особливо друга його частина. І ніхто не озвучував його чужим голосом. Ми писали повністю чистий звук, і так що ви сьогодні побачите свого земляка, талановитого, як зараз всі кажуть, геніального, але я завжди дуже люблю цінувати людину за життя. У широкий прокат стрічка, яка, до слова, отримала «Золотого дюка» як кращий український фільм Одеського кінофестивалю, вийде уже 10 листопада. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402. Чернівецька родина з маленькою дитиною пішла по гриби і не повернулась додому. Про це повідомила їхня родичка у неділю ввечері. На пошуки людей одразу направили працівників поліції, рятувальників та представників інших оперативних служб Чернівецької області. Родина з Чернівців поїхала по гриби та заблукала у лісі. Літня жінка, подружня пара та 4-річна дитина. Саме їх вже майже добу шукають оперативники. Автомобіль, на якому чернівчани приїхали в Тарашанський ліс – по гриби, припаркований на узбіччі. Оперативники тут знайшли їх особисті речі, що дало змогу собакам взяти слід. Але через дощ тварини не змогли вивести правоохоронців на загублених у лісі. Близько села Тарашани, в лісовому масиві, пропали 4 людей, це 3 дорослих і 1 дитина. Дитина 2012 року народження. Було задіяно людей для пошуку цих пропавших людей. Це були і правоохоронці, і рятувальники. На сьогоднішній день ці роботи продовжено. Вони цепі проходять ліс, кожні по своєму квадрату, і таким чином, углубляючись всередину,
що шукають людей. Усього на пошуки загублених у лісі прибуло близько 200 працівників різних відомств. Згодом приїхали і працівники гірського підрозділу ДСНС. Зараз подивимося карту, і тоді будемо по квадратах. По квадратах, кожен квадрат треба буде обстежити, тому що, щоб кричати. Якщо четверо людей, я думаю, що буде все в порядку, бо тому що, хоча сутка в лісі, це теж тяжко. Близько першої години дня від пошукових груп надійшло повідомлення. Плюс, хорошо. По першочерговій інформації, яка тільки що надійшла до нас, про те, що співробітники поліції у лісі встановили місцезнаходження даних осіб, і на даний момент вони йдуть сюди до нас. Вони перебувають, вони здорові, ніяких протиправних дій відносно них вчинено не було. І вже за півгодини правоохоронці вивезли родину з Хащів. Люди без води і їжі пробули у лісі майже добу, але не розгубились. Ми блукали з 4 часов до 7. І вже побачили, коли стемніло, куди нам йти. Телефон розрядився, а там зв'язку не було. Оце тільки що з'явився зв'язок. Час, як ми знайшли зв'язок в лісі вже, на самій вершині. А дитина перелякалася? Ні, дітьо нормально себе вело, ми її положили на наручки. Встелили віточками, зверху лопухами, потім її положили. І по очереді віддихали з нею, грів її. Дитину разом з батьками одразу ж обстежили медики, які чекали на них на виїзді з лісу. Все нормально. Дитина все нормально. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький, репортер, телеканал «Чернівці». Питання надання Вселенським, тобто Константинопольським патріархом статусу автокефалії Православній церкві Київського патріархату обговорюють вже не перший рік. Та коли Верховна Рада звернулася з проханням визнати недійсним акт приєднання Київської митрополії до Московської патріархії, про це заговорили всерйоз. Синод Вселенського патріархату створив комісію, що вивчає ситуацію, а синод у Києві визначив переговорну групу. В цьому році ми досягли істотного зрушення у питанні визнання автокефалії помісної православної церкви в Україні. На жаль, дотепер це питання не було вирішене, тому що місце і роль Московського патріархату є значними у міжправославних відносинах. Московський патріархат, що має обмежену автономію від Російської православної церкви, звісно, висловлювався проти. Та поки РПЦ була потрібна на Всеправославному соборі, це питання не порушували Константинопольським патріархатом. Перемовини почалися одразу після нього. І очевидно, ніхто не хоче, особливо в Москві, зменшення своєї влади і впливу. Тим більше в нинішній час, коли Церква Московського патріархату лишається чи не єдиним таким загальноукраїнським впливовим інструментом дії на суспільство, на серця, на думки, на душі людей для того, щоб розповсюджувати ідеї руського міра. У переговорній групі кажуть, процес може бути не швидким, і це незважаючи на тисячолітню історію, націю і державу, що відповідає всім вимогам, аби церкві надали статус автокефалії. Російська церква, тому що вона очікувала 141 рік. Болгарська церква очікувала 75 років. Румунська церква 25 років, грецька церква 33 роки і так далі. Тобто всі церкви, які поставали, особливо в 19-20 столітті, від часу проголошення автокефалії ними і до часу визнання цієї автокефалії Вселенським патріархом, тривало кілька десятків років щонайменше. Готові в Києві і до поступок. Так глава церкви може відмовитися від звання патріарха і стати архієпископом. Як воно буде, покаже час. Для розуміння позицій і масштабів події наведемо такі цифри. В Україні 25-30 мільйонів православних всіх конфесій. Зараз тільки за офіційними даними в зону АТО, як капелани, їздять 295 священиків Київського патріархату та 8 московського.